Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Здерій. Одразу до новин. Новини з фронту такі, що за минулу добу окупанти травмували українського воїна. Його стан задовільний, про це передає прес-центр операції Об'єднаних сил. Загалом за минулу добу було 8 зривів тиші. Зокрема, окупанти застосовували артилерійську систему 122-го калібру, а також міномети 120-го і 82-го калібру. Уже від сьогодні зафіксовано обстріл. Окупанти стріляли біля Авдіївки. Втрат серед українських військовослужбовців немає за цю добу. Зате є втрати серед цивільного населення. Окупанти поцілили в багатоповерхівку. Обстріляли Красногорівку. Ось ми бачимо наслідки цього обстрілу. Поранено чоловіка 65-го року народження. Ну і обставини зараз всі також встановлюються. Як повідомляє, про це повідомив керівник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. Ось ще маємо світлину, це вже уламок снаряду. А оце ми бачимо не тінь, а це вирва на будинку. І також на тих світлинах є пошкоджені інші, ну, повибивало вікна також на цій будівлі. Вчора, нагадаємо, був напад на Кабмін. Чоловік прийшов з гранатою і погрожував її підірвати. Вчора ж його затримали, сьогодні йому вже прокуратура вручила підозру і підозрюють 43-річного ветерана російсько-української війни за трьома статтями, як передає прес-служба Київської міської прокуратури. Це захоплення державних будівель, стаття 141, друга частина статті 146, незаконне позбавлення волі. І частина перша статті 263 – незаконне поводження зі зброєю. Нагадаю, що у чоловіка була бойова граната, і це підтвердили вчора в поліції. І досі мотиви та обставини вчинення цього злочину встановлюються. Суддя Чаус під цілодобовим домашнім арештом, таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, що Чауса підозрюють у хабарництві в 2016 році. За даними слідства, сума хабара складала, яку дали Чаусу, 150 тисяч доларів. НАБУ просило, звичайно ж, тримання під вартою, тобто арешт і перебування у СІЗО Миколи Чауса. Втім, він на нього одягли електронний браслет стеження і відправили під цілодобовий домашній арешт. Сталося це вчора уже пізно ввечері. Тим часом білоруський диктатор Олександр Лукашенко сьогодні зібрав очільників силових відомств, повідомив, що Україна – це загроза, йде на конфронтацію, і це тепер нова загроза, якої для Білорусі начебто ніколи більше і не було. Менше слів послухаємо Олександра Лукашенка. Сегодняшнего дня ни одна нога на территории Беларуси с определенной стороны, будь то с юга или запада, ступить не должна. Как вы будете это делать? Вот после этого совещания обсудим, соберетесь у госсекретаря, здесь министр МВД, здесь министр обороны, закройте каждый метр границы. Мы не зря вкладывали колоссальные средства в пограничные войска, в наши вообще силовые структуры, но руководство Украины, проводя антинародный курс там, взяло ориентацию конфронтации. Мы не говорим, куда они там, на запад, на восток идут, на юг, неважно. Это их дело определяться. Но в основе их политики лежит конфронтация. И для нас это дополнительная угроза, которых ми не мали раніше. Ну а ще Лукашенку вбачається якась примарна загроза від НАТО. Такі загрози озвучують і на Московії, зокрема. Менше з тим. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Підписуйтесь на канал. Якщо ви можете, якщо вам подобається
те, що ми робимо, то ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити у нас на сайті. Дуже дякую вам за цю підтримку. З вами був Назар Задирій. До наступних зустрічей.